У цьому відео я розповім вам, як я в Україні придбав Steam Deck, а також скільки він мені коштував, чи були складнощі з доставкою, та як працює міжнародна гарантія, якщо консоль прийшла з браком, як у мене. Почнемо з купівлі, а якщо точніше, то з попереднього замовлення. Це, як на мене, єдиний адекватний спосіб купити цю консоль, враховуючи неадекватні ціни на OLX. Замовлення я робив ще минулого року, і про це в мене на старому каналі є детальний гайд, отут буде посилання. І, до речі, він досі актуальний, проте є один нюанс, про який я розповім в цьому відео трішки згодом. Якщо коротко, то замовляв я Steam Deck на офіційному сайті за офіційну ціну. Але оскільки на момент купівлі доставка в Україну була неможлива, та й зараз також. Я замовляв її на склад посередника. На момент запису того гайду я використовував адресу посередника Бандеролька. Проте сьогодні я її користуватися ні в якому разі не раджу і далі розповім чому. Коштувало мені предзамовлення $5. Це ціна, яку потрібно зарезервувати, щоб підтвердити свій намір купівлі. Після чого ви стаєте в чергу на купівлю на час, який вказаний під замовленням. І своє перше замовлення я зробив ще 6 місяця 21-го року. А от лист щастя мені прийшов аж 8 місяця 22-го. Тобто я чекав більше року. В листі було сказано, що мій Steam Deck вже доступний до замовлення і мені необхідно його сплатити. Крім того, в самому застосунку Steam теж з'явилося таке повідомлення. А ще там було написано, що у мене є лише 3 дні на оплату, а інакше черга перейде до когось іншого. Тому, якщо ви робили предзамовлення, то навряд чи ви прогавите дату купівлі, хіба що у вас не буде інтернету. Натиснувши завершити купівлю, мене направило на сторінку Steam в браузері, де на мене вже чекала консоль, ціна на яку становила $394. Тобто $399 мінус 5, які я переплатив. Спочатку я пробував зробити купівлю через PayPal. Проте отримав повідомлення, що розрахункова адреса акаунту PayPal не співпадає з тією, куди я відправляю замовлення. І тому я вирішив зробити сплату через Visa від Монобанку. При цьому про всяк випадок підключившись до американського VPN. Незважаючи на те, що предзамовлення я робив на адресу Бандероль, в момент купівлі її можна змінити. Її необхідно змінити. Що я й зробив, ввівши адресу посередника Міст Експрес. Оскільки, по-перше, Бандеролька то не український посередник, а по-друге, ціни на доставку там просто скажені. Саме тому я обрав Міст Експрес, оскільки у нього є безподатковий штат доставки в Делавер. Адже при доставці в Делавер не треба платити внутрішній податок, який може становити від 20 до $50 в залежності від комплектації вашого Steam Deck. Після чого я натиснув купи і чекав на лист з трекінг-кодом, який потім прийшов мені через 6 днів на емейл. В листі була кнопка відстеження замовлення, яка вела на сайт FedEx. Цей трекінг-код я вписав у особистому кабінеті Міст Експрес і чекав, доки вони його приймуть. Після чого пройшло ще 5 днів і консоль надійшла на склад, де її зважили і виставили рахунок на оплату. І після того, як я її сплатив у особистому кабінеті Міст Експрес, до мене в Україну у руки вона дійшла ще через 11 днів. Тобто від першого листа, що я можу купити Steam Deck, до його отримання пройшло 3 тижні. Послуги безпосередньо доставки через міст коштували мені $16.72. Проте це без врахування митних зборів. Для наймолодшої версії Steam Deck вони коштуватимуть вам приблизно $80. Для версії на 256 ГБ приблизно 120. І ця сума залежить безпосередньо від того, яку ціну ви вкажете у особистому кабінеті посередника. Якщо, наприклад, товар коштуватиме дешевше митного ліміту, а на момент виходу цього відео це 150 євро, то ніяких зборів взагалі не доведеться сплачувати. Тому майте це на увазі. Після отримання консолі я змінив регіон акаунту Steam знову на український. Для цього я зайшов в Steam з українського IP та придбав найдешевшу гру. І в момент придбання Steam запропонував змінити мені регіон, оскільки платив я у гривні. І мій акаунт знову на українській мові з українськими цінами. Проте одна з моїх консолей прийшла з браком. Так що давайте я розповім вам, як працює гарантія при замовленні товару з-за кордону. Особисто я це вже перевірив з консолью на 256 ГБ. Вентилятор системи охолодження якої під навантаженням дринчав.
Тобто у консолі, яку я буквально тільки-но розпакував, був такий неприємний та дратуючий ефект прямо з коробки. І це, звісно, мене засмутило. Я зняв це відео і відправив його у чат підтримки Steam, де я запросив новий вентилятор для ремонту. Але у відповідь я отримав прохання вислати назад консоль виробнику на заміну. Мені навіть на імейл прийшли наліпки, які необхідно було роздрукувати, щоб відправити їм туди посилку. Але прикрість у тому, що ця процедура діє лише на території США, а я та знаходжуся в Україні, і тому то для мене не варіант. Звісно, якщо у вас є родичі за кордоном, яким можна відправити приставку, щоб вони потім відправили її на ремонт, то варіант. Проте витрати на пересилку туди і назад будуть коштувати вам набагато більше, ніж заміна запчастини. Наприклад, новий вентилятор для системи охолодження можна знайти за $18-30. І замінити його нескладно. На iFixit є детальна інструкція. Проте, з іншого боку, такі дії скасують офіційну гарантію. І наступна поломка вже точно не буде прийнята сервісним центром виробника. Тому, як на мене, возитися з гарантією слід, якщо ваша консоль реально здохла. В іншому випадку це довго, дорого та небезпечно. І якщо такий розклад вас не влаштовує, то просто не беріть собі Steam Deck. Принаймні, поки його не будуть офіційно продавати на території України. А це може трапитися або дуже нескоро, або навіть ніколи. Тому що, наскільки я знаю, Steam Deck в Україну заходити не квапиться. І чекати тут на офіційну гарантію можна ще роками. Тому особисто я сенсу чекати не бачу. Ну а для тих, кого цікавить, що там всередині консолі і як її розібрати, на моєму каналі я вже готую нове відео. Тому підписуйся, щоб не прогавити. А з вами був Іван Панч. Ще побачимось.